Так, ну що ж, наша наступна імпровізація називається мюзикл. Готовий? Так, мюзикл, ми зараз візьмемо також тему «Хто хлопці та де?», «Яка ситуація?». І в будь-який момент, хто відчуває в собі сили, буде кричати слово «музика». І це буде означати, що хлопці будуть продовжувати історію вже в жанрі мюзикл, тобто співати. Давайте оберемо ситуацію. Де хлопці та хто? Юра, так. Два волонтера у Харкові. Два волонтера у Харкові. Так, бачу руку. Так, будь ласка. На ужасному шоу. А? На ужасному шоу. На ужасному шоу. Ми вас вітаємо, ви тут. Все, все правильно, все правильно. Ну. Все правильно, так. Ви не прогадали. Так, будь ласка. Путана. Путана на исповеди у священника. Ромка, дай им. Будь ласка. Дай им. А хлопці розберуться, хто і хто. Готові? І три. Два, один. Україна переможе! О. Отче. О, ні, я постою. Чекай, чекай, тебе не знаю. Добрий день, отче. Добрий день, як вас звати? Таміла. Таміла? Да. Я слухаю вас, Таміла. Музика! Як болить попереду, як болить позаду. Я прийшла до вас спитатись, чи так можна. Працювала я зі світанку до заходу. Біля таможні. Стоп! Там поляки. Я тебе почу. Я працювала не лише на таможні. А що, так можна? Да, святий отче, так можна, так можна. Стоп, стоп. Я замахалась. Так, я слухаю. Я замахалась. Я слухаю. Коротше, я принесла трохи грошей. Десятину. Десятину я люблю. В мене ж ФОП. Ви ж не знаєте, я ФОП. А я ФОП. Я ФОП. А я зараз розповім, як в мене було життя. О, цікаво. Музика! Рок-н-рол? В церкві? Ну, давайте. А я попа, я... А я поп. Я теж поп. Ні. Я зробив собі фоп. Oh, yeah. І зараз ти можеш туди кинути бабла. Бо я поп, о, є. Ти можеш сповідатись на колінах. Ти можеш сповідатись. Стоп. Ти можеш сповідатись, але перед цим нам треба по... Стоп, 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 стоп. Пошукувати. О, тут теж віконце є. Ух ти. Розкажи, розкажи, з чим ти до мене прийшла? Який в тебе гріх? Ой, я вибачаю. Ага. Ти, де? Ага, я Який в тебе гріх? Москалю дала. Але ж я не просто так дала. Розкажи.
Музика! Був звичайний бурят. Таких тисячі зараз лежать в нашій землі, ребят. Я одного до себе на чай запросила і помитись в душі його попросила. А поки він мив бурятське тіло, до мене пару хлопців з ЗСУ прилетіло. Висновок такий, що трахнули не мене, і ця травма ніколи в бурята не мене. Ось так буде з кожним, хто до нас прийшов. А якщо прийшов ти, то відразу нахуй пішов. Я зараз тебе поведу на задній двір. Все, що побачиш ти, це справжнє, ти повір. В ряд лежить бурят, в ряд лежить бурят. Я особисто закопав. А що з ними робити? Його бурят. Я не знаю. Закопав бурята. І цьому. Ярята. Ярята. Все, стоп, давайте поаплодуємо.